Самого ранку під музеєм у Пирогові купа машин і купа людей. Не діждавши щедрого вечора, народ влаштовує щедрі обіди. Просто неба. Куті на столах немає. Олів'є та сало. Сало, ой, на сало, з'їли сало. Колядують та щедрують мало. А що перший праздник, торт для святого. Щедрий вечір, добрий вечір. Переважно лються пісні застільні, під чарку. Ей, наливайте. Повні чари! Хай живе Україна! Ура! Що п'єте? Ой, доця. Хода праздник, не ланку. У Пирогові наливають навіть козам. Медовуху будеш? Така, що може і буде. Нанюхавшись медовухи, коза Марта готова прокатати всіх на санях. Ну да, Віті, здавай коза. Та героїня дня не вона, а Миланка. Миланка ходить разом зі щедрувальником. Жартує з господарем, господинею. Бере віник, замітає. У Пирогові вона така почепила на себе все, що мала. Кожна людина повинна одягти на себе щось цікаве. Пробуджуємося, люди добрі, негайно, іначе нас заїсть ця непонятна якась там влада, якої, на жаль, сьогодні тут немає. Вона перша повинна йти з людьми впереді, і з хвостами, і з рогами. У Миланки гумовий хвіст, а на хвості революція 2004-го у всій красі. То ми раніше революція, бачите, да? Пригодилася яка. Миланка мала би ходити в парі з Василем, та тут вони окремо. Миланчин Василь святкує в іншій компанії. В житті вона Оксана, а сьогодні Василь з чорними вусами і в червоних шароварах. Налійте завтра після роботи. Традиції маси, що сили намагаються нести народні колективи. Христос родився. Ходять від хати до хати з різдвяною зіркою. Репертуар же ж не тільки різдвяний. Ну не про Миланку, да? Ось така невеличка, гарна молодичка. Та столичним відпочивальникам не стільки до щедрівок. Я вибачаюся, не можу згадати зараз. Як до танцю. Незаміжні дівчата цієї ночі готуються ворожити, а хлопці завтрашнього ранку засівати. Сіявій посівай, ну і йокозіта. Притягують людей найбільше все ж не вертепи та обряди, а засніжені пагорби Пирогова. З'їхала, мабуть, раз 15 і ще до сих пор не устала. У таких шалених катаннях і проходить Коляда. Добрий вечір, добрий!